Боснии и Герцеговины Юсуфа Сульджича. Сейчас капитан команды. Поступився він тут Рафаелю Агаєву, легенді світового карате азербайджанському, шестиразовому чемпіону світу. Але отримав шанс матися за бронзу Станіслав Горуна, переможець освітніх ігор, бронзовий призер чемпіонату світу. Звісно ж, його можна вважати... Перепрошую. А, ще й до того, що срібний призер чемпіонату Європи, так. Ну, я зі світових, так мовити, форумів розпочав. І можна сказати, що він тут є фаворитом, але я не поспішав би так стверджувати, зважаючи на те, що Анжеліка Терлюга теж, напевно, більшою мірою вважалася фавориткою у протистоянні з болгаркою, але не склалося. Тож будемо вболівати за Стаса, будемо вірити в те, що йому сьогодні все вдасться. Потенціал у нього неймовірний. Стас неординарный боец, делает иногда сумасшедшие техники. Дуже так пересувається в своєму притаманному йому стилі. Да, необычно для... Да, вот. Сразу решил со сложных техник начать. Смотрим. Цей епізод повтор боснійці, так? Да, боснійці просили вимагають повтор. За атаку передньою рукою. Ні, не задовольняє повтор. Це не погано для нас, почують. Небезпечно бив боснійці. Боснійці дають бал. Дають бал, ну так, лучше. А, все, Стас получає 3 бала. Красивий дуже удар, закинув фірмовий свій Стас Горуна. Маша вернув за ліку. Ще один бал. І рахунок стає 4-1. Я думаю, що боснійці сам вже розуміє, що важко йому буде надолати. Я думаю, що буде зараз. Балу буде багато від сторони Стаса. Щоб доволі ефектних. Бал Стаса, я думаю. 2 бала. Хочет сделать досрочную победу. Як красиво зараз Горуна на зустріч викинув ногою в лучшу голову суперника. Тому ждали від Стаса. Дострокова перекладова перемога Стаса Горуни. І він здобуває бронзову медаль на чемпіонаті Європи в Іспанії 2019. Дуже красиво карате показав Стас. Техник. От этого мы и ждали от него такого. Програв бал на початку, але потім просто таке чудово.